святкування 950-річчя Тисмениці розпочалося із освячення реконструйованого храму Церкви Святого Миколая 25 серпня. Священний Владико Володимире, просимо вас надалі молитись за нас і за весь народ України. І просимо Божого благословення через ваші святительські руки. Слава Ісусу Христу! Дякую за зустріч. Завжди, коли є свято, ми всі готуємося до цього свята, прибираємо наші доми, готуємо святкову одежу, бо очікуємо великого свята. Оце велике свято сьогодні святкує нам дорога Тисмениця з цим 950-літнім ювілеєм. Для цього свята ми всі готувалися, а також і оновили цю прекрасну святиню Святого Отця Миколая. Я дякую, направду, щиро за вашу зустріч. Дякую за нашу спільну молитву. І нехай всемилостивий Господь приймає наші молитви і благословить вас, благословить ваших дітей і внуків. Нехай благословить місто Тисмениця майбуття. Прошу заходити. І сльозами на очах, і сльозами радості за нашу церкву, яка зазнала руйнувань, мук і страждань, так само, як зазнали наші греко-католицькі священники, які залишились вірні своїй присяги, які були розкинуті по безмежних просторах сибірської вічної мерзлоти під глибоких копальнях вугільних Караганди. Також були замучені, замордовані в котівнях КДБ, серед яких був і наш мученик за віру Христову, за свою церкву, єпископ Станіславський Хомишин. Наша церква в 46-му році, нікого не спитаючись, була переведена в юрисдикцію Москви. В 62-му році була закрита, пограбована, закрадено все церковне майно і була переведена на склад дешевої продукції солі, яка добре руйнує будівлю. У 67-му році по-звірячому, не по-людськи, під покровом ночі, по-злодійськи були зрізані хрести, як унівічена будівля. І тільки і під страхом її наведені людям були невинно засуджені люди, які хоч трошки намагались помогти церкві. Тоді почався розгул по цій Тисмениці, знесення пам'ятних хрестів каплиць. І тільки в 91-му році під тиском громадськості організовано, на жаль, покійним отцем Василем Гринишним, церкву було відкрито. За короткий час, за декілька днів, було наведено порядок і почалось богослужіння. Отець Василь, він дбав не тільки про матеріальне забезпечення церкви, він дбав і про духовне виховання. Він був бажаним гостем, частим і бажаним гостем у нашій школі. Всі, які були приміщення, освячувалися з його допомогою. Велика заслуга його в тому, тому що в
ті важкі часи ми стояли на роздоріжжю, він дав правильний шлях. І в нас, в Тисниці, майже як ніде, у нас одноконфесійність збереглася. І наші церкви поки що, повторюю, поки що одної конфесії греко-католицької. Тому що від теперішніх державних мужів можна очікувати всього. Отець Василь зробив дуже багато для того, щоб та церква стояла в такій своїй величій красі, якій вона є зараз. Ми складаємо щиру подяку і нашим священникам, які не тільки продовжили справу від своїх попередників, а примножили їх, знаючи добре своїх парафіян, майже порожньої церковної скарбниці вони почали широкомасштабний дороговартісний ремонт. І опираючись тільки на пожертви своїх парафіян, за короткий час ця робота зроблена. Вони дбають не тільки про матеріальне забезпечення церкви, дбають і про духовне виховання нас і наших дітей. Ті знання, які вони здобули в стінах теологічного навчального закладу, вони постійно збагачують їх історичними і природничими науками, навчаючи нас. У нас в церкві у вихідні, у святкові дні є три богослужіння. Ранком в 9 годині, в обід в 11 і у 1 годині якраз вигідний час для самих молодших наших парафіян, це для діточок і їх молодих мам. Звичайно, що ще роботи всі не закінчені, але при їх керівництві і при допомозі нашої громади церква буде все повністю закінчена. Ми складаємо щиру подяку вам, Владико, за те, що ви знайшли час, попри свій ущільний графік, прийти до нас і посвятити працю, та яка зроблена, і зложити свої найщиріші молитви. Ми були молитися разом з вами, випрошуючи у Бога, щоб ніколи, ніколи на нашій планеті, яка носить прекрасне ім'я Земля, не повторилось такого лихоліття, яке було з нашим народом, з нашими церквами. Щас, шани, любові і поваги до вас. Прийміть, Владико, від нас оцей Божий життєдайний дар. Дякую. Ідемо за це. Дякую, Владико. Вітаємо вас у славетному і давньому містечку Тисниці, яке саме святкує своє 950-ліття. Славетне воно не тільки своєю давньою і величною історією, славетне не тільки тими виробами, які знають по цілому світі, але славетне насамперед тим, що в ті часи лихоліття, безбожництва, воно було опорою тої побожності і віри до Бога. Це містечко і його жителі з ціною своєї долі, скалічених доль, зуміли захистити і цей храм Божий, бо бажали не тільки зруйнувати храм Святого Михаїла, але й цей храм. Вони зуміли його захистити. Вони, пішовши за тим своїм добрим провідником, були дійсно тим бастіоном правдивої віри, віри до Вселенської Церкви. Можливо, саме тому Господь дозволив, щоб це містечко, одне з небагатьох, зберегло ту віру і неподільність. Можливо, саме тому Господь дозволив, щоб жителем цього містечка став єпископ, а тепер і митрополит. Отож, владико митрополите, щиро вітаємо вас в сьогоднішньому дні. Молимо вас, щоб ви благословили нас своїми святительськими руками, а ми будемо молити Бога за вас, щоб благословив вас ще надовго і плідну працю у винограднику Христовому. Благословіть, Владико. Благословити тебе, Господь, Сіону, і ти побачиш благо Єрусалиму.
час і не відпочинення. Просто так проці були у нас Господи, очисти гріхи наші, родики прости беззаконня наші, святі Зимітаї, Семенича наші, на Твого раду. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Твою, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і нині вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як ми небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям наших, і не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Господи, помилуй нас, бо ніякого твіту не знаючи, оцю тобі молитву, як кладиці ми грішні приносимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наших. Але зглянься нині, як милосердний, вирятуй нас від ворогів наш. Бо ти Бог наш, а ми люди твої, всі діла рук твоїх, ім'я твоє призиваємо. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибли, але що вибрали з Тобою від бід, Ти боїшся спасіння роду християнського. Таємо поклоняємося, просячи відпущення гріхів наших, Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти тілом на хрест, щоб випаде тишу і ти своєї від неволі ворожі. Тому вдячно співаємо Тобі, Ти радістю наповнився, спаси нашу, прийшов спасти світ. Будучи джерелом милосердя, зупинацій, на ласки, Богородиці, зляйся на людей, що зрішили. Покажи, як завжди, силу твою, бо уховаючи на тебе, гарантися, ключем до тебе, як вись Гавриїв, Пресвілесних, Архістратив. О Господи, простяни руку твою, святої оселі твої, спіди мене в цю службу твою, щоб я не особливо став пристрашним столом твоїм, і виконав би скромність, що діяння, бо твоя сила на віки вічні. Амінь. Тон деспотинки архірея гімон кіріфіла, ти сполайте деспота, і сполайте деспота, і сполайте деспота. Ще іще, приклонивши коліна, Господеві, помолімся. Ми покладаємо на служіння рук наших, а на вимогу твою доброту.
Благословляється, освячується храм цей благодаті Святого Духа, кроплення буде цієї священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Співаємо пісню. Благословляється, освячується храм.
архіреїв своїх, як миру на голові, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на краї одежі його, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господе, помолімся. Благословений Бог, що перепоясує тебе силою і вчиняє бездоганною дорогу твою, що скріпляє ноги твої немоволення і на висота ставить тебе завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Десниця твоя, Господи, прославилася силою, права рука твоя, Господи, знищила ворогів, і величністю своєї слави ти погубив супротивників, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Руки Господні сотворили тебе і укріпили тебе, нехай розумить тебе і ти заповіди його навчишся, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Припояши меч твій до бедра твого, сильний красотою твоєю, добротою твоєю. Натягни лук і наступай, і пануйся для істини, лагідності і справедливості. А десниця твоя проведе тебе до перемоги, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господеві, помолімося. Архірей твої, Господи, зодягнуться в правду, і преподобні твої вельми радітимуть завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, Господи, погляди на нас.